Привид на карті України. На Кіровоградщині існує селище цукроварів. Точніше, існувало, бо його не знайти навіть за допомогою навігатора. Однак люди там ще живуть. З півсотні, у нелюдських умовах, в закинутих багатоповерхівках, без води, каналізації, газу та опалення. Яке апокаліптичне майбутнє чекає міста, якщо їх залишатимуть через брак роботи, примарні липняшки демонструють на своєму прикладі. 10 тисяч за двокімнатну квартиру. І це в гривнях. Чули про такі фантомні ціни на житло? А вони існують. Щоправда, у селищі Приводі Липняшці на околицях Кропивницького. Сюди не ведуть навігатору, його не позначають на мапах. Та наша кореспондентка Олена Бринза таки поїхала туди, аби дізнатися, чому люди покинули свої домівки, ніби після техногенної катастрофи. І залишився, бодай, хтось у рідному краї, і як їм живеться у місті, якого немає. Справжня назва цього населеного пункту – селище Цукроварів. Але наразі на карті України його немає. У Цукроварах був один із найбільших цукрових заводів Радянського Союзу. Це тоді містечко побудували для його працівників. Сюди їхали фахівці з усього СРСР, бо умови були суперкомфортні. Робітникам платили хороші зарплати, ще й виділяли квартири. Людей було багато. 3 тисячі було тільки дорослого населення, плюс ще діти. Школа працювала в 3 зміни. Школа на 800 учнів. Працювала в 3 зміни, було по 5 класів. А тоді зробили. А ось так виглядає школа зараз. Останній клас тут випустили 10 років тому. Востаннє в цьому просторому приміщенні навчалися аж 50 учнів. Відтоді тут бувають хіба мародери. Вирізають труби на метал, віконні рами розпилюють на дрова. Все, що залишилось від колишнього комфорту, хіба напис на будівлі. Ласкаво просимо. Насправді ласкаво тут не просять нікуди. Місто стало схоже на Прип'ять. Щойно в 90-х закрили завод. Приїхали люди і сказали, що завод буде вирізатися. Спочатку це було, казали, що вирізиться непотрібне оборудовання. І на базі цього зроблять там, то спочатку казали, переробка рапсу на біопаливо, тоді ще щось, і так нічого не зробили, і завели навіть стіни. Зараз під'їзди тут забиті мертво, шибки в домах повністю розбиті. Єдині жителі тут – ось ці здичавілі коти. Але де-не-де тут все-таки живуть люди. В одному будинку по одній сім'ї. Вхід – за гратами. Ключ – лише у мешканців. Сторонні сюди не заходять, та їх і немає. Тож зачиняють лише під'їзди, але не квартири. Ми спимо та все відперті. У нас золота нема, доларів нема, нічого нема, одні ми. Так що нормально. Сьогодні із 800 покинутих квартир заселені трохи більше півсотні. Я просто нікуди не хочу їхати. Тут фактично моє життя. Я тут з 20 років. Я взагалі-то з села, я місцевий. А от іменно на посілку я прийшов з армії, тут робив і отримав квартиру, і я тут живу. Діти мої тут виросли. Сюди не приходять платіжки за газ, опалення та квартплату, бо всіх цих вигод тут просто немає. Залишилася тільки електрика. Все розвалюється, протікає. Води немає теж, вони беруть із кранів. Ну, мало, роботи просто немає у людей ніякої, то вони всі повиїжджають. Макодівати. Що це має на весь дому цього? Це ми не потяжували. Більше маленького. Ну ви ж знаєте, що надія вмре останні. Так що, якщо якась капелька є, надії. Пан Микола пенсіонер, аби зігріти себе і дружину серед квартири самотужки, змайстрував грубку. Димохід привів постелі до ванної, а потім на горішні поверхи. Там і так нікого немає. Ну, ось це бачите, дрова. Це плитка, бачите. Плита. Плита. Так. Це гримічка. Оце камінчики, оце все саме. Те, що не ставте, це не було, а життя не було якось. Ми 2 роки вчора кухня з буржуйка, а потім ще, щоб таке поставимо руку. Ті, хто не витримали життя у квартирі без благ цивілізації, перебрались у власні приватні будинки. Була квартира, а потім перебрались в частний сектор. Тому що вже там отоплення не було, нічого, води теж вже не було. І прийшлось перебратися. Але найгнічучіше тут відчуття порожнечі й самотності. Навкруги розбиті шибки, виламані двері, розтрощені оселі, обдерті шпалери та кахи.
і шум вітру. Страшно, мені страшно. А я прирік уже. Якби ж люди жили, а так кругом пусто і якось воно... Якось це не по собі. Місцеві до апокаліптичної картинки вже звикли. Нічого страшного. Це як хтось приїжджає, то їм страшновато трохи поначалу. Що все гримить, стукає. Страшненько трохи, а то нормально, тихенько. А цей медведик – символ і Олімпійських ігор у 80-му, і колишнього життя в Липняшці, і теперішньої розрухи. За дверима порожньо все, що нагадує тут про минуле благополуччя, обдерті вішаки для сушіння речей. Люди залишали свої домівки, але сподівалися, що таки зможуть колись сюди повернутися. У це важко повірити, але такі умови не відлякують нових мешканців. Пані Ніна переселилась до цукроварів 10 років тому. Ну, я за 5 тисяч купила тоді ще 10 років назад. На голову тече, кричі не роблять, каналізація у підвал. Отак і ми живемо. Бо нема де діться, і все. Школу закрили. Ну що ще, роботи немає. За 5 тисяч, за 10 тисяч взяли двохкомнату чи трьохкомнату. Ну, а зачем воно тут треба? Тут в гривнях? Ну, не в доларах. В доларах точно ні, тільки в гривнях. Ну, тут же нема нічого, ні отоплення, ні води. Тільки сіди і все. Нічого ж не зробишся. Наразі територія селища Цукроварів офіційно вважається територією села Липняшки. А от будинки-привиди залишаються нічийними. Ні, на балансі воно не знаходиться, тому що в 2001 році, коли його якось передавали там, не знаю, як передавали, це було до мене, документів ніяких не було, ніхто його на баланс не міг поставити. У мене є технічний паспорт на квартиру, от так, потім моє життя. Чотирикімнатна квартира, лоджія і балкон. І місто-привид, схоже, так і залишиться привидом без надії, без місця на карті та без шансу на порятунок. Галина Якушко, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Подробиці тижня, телеканал Інтер, Кіровоградська область.